Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. На Миколаївщині встановлено 5-й клас пожежної небезпеки. Рятувальники звітують, тільки з початку року на території області виникло 419 пожеж в екосистемах, з них 39 у лісових масивах. Тож надзвичайники вчергове нагадують правила поведінки на природі. Основні причини виникнення загоряння – необережне поводження з вогнем та випалювання залишків рослинності на сільськогосподарських угіддях і прилеглих до лісових масивів територіях. Головним управлінням ДСНС України у Миколаївській області проводиться ціла низка превентивних заходів. Це щодо попередження виникнення пожеж в екосистемах і окремо приділяється особлива увага пожежам у лісах. У тому числі це проведення цільових перевірок сільських, селищних рад, об'єднаних територіальних громад. Втім, незважаючи на вжиті заходи, кількість пожеж збільшується. При цьому зміни в обсягах фінансування Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства суттєво обмежують його роботу. Такий стан фінансування обмежує можливості Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства щодо влаштування мінералізованих смуг, проведення рейдів, гасіння пожеж та створення необхідного об'єктового матеріального резерву. Тож основні заходи профілактичного характеру, реагування і ліквідацію доводиться проводити підрозділам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але через значну відстань основним силам ДСНС необхідно чимало часу для прибуття до місця пожежі, що унеможливлює їх ліквідацію на початковій стадії. Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області попереджують, під час найвищого класу пожежної небезпеки категорично забороняється заїжджати до лісу на автівках та розпалювати багаття на території лісового фонду. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно українські журналісти ознайомились з досвідом Польщі в сфері енергозбереження, побувавши в Армінсько-Мазурському воєводстві, одному з найчастіших воєводств країни. Чи справді полякам вдається заощаджувати енергію? Як вирішують питання обігріву будівель без газопостачання? Дивіться далі в сюжеті. Першу екологічну котельню у Армінсько-Мазурському воєводстві збудували завдяки проекту енергетичного дорадництва. Група енергетичних радників Воєводського фонду охорони довкілля допомагає керівникам органів місцевого самоврядування вирішувати питання обігріву житлових та інших будівель. Бо ми розуміємо, що не кожен сільський чи міський голова може бути фахівцем з енергетичних питань. Гміна Свентайно особлива, бо тут ніколи не було централізованого газопостачання. Тут працювала лише одна котельня на вугіллі, але вона не забезпечувала теплом всі будинки гміни. Стару комунальну котельню перевели на біопаливо. Тепер екологічні котли ефективно спалюють сиру біомасу, зокрема подрібнену деревину. У нас немає газу і вугільних шахт, але 70% території гміни займають ліси. Тому ми вирішили, що більш доцільно для обігріву використовувати місцевий матеріал. Досі у нас не було досвіду впровадження подібних проєктів, тож ця котельня була новинкою. Але тепер наш позитивний досвід поширюється. У інших населених пунктах, навіть менших, теж з'явилися такі котельні. Вартість тепла для споживачів після впровадження нової системи опалення не зросла. Змінилися лише методи обрахунку. Якщо раніше платили за квадратний метр, то тепер платять за кількість наданих гігакалорій. Паралельно провели і інші роботи з енергоощадливості. Замінили вікна в будинках, утеплили дахи тощо. Коли працювала стара котельня, до 2010 року в нас постійно були побоювання, що не вистачить потужностей пережити зиму. А тепер ми в будь-який момент готові розпочати опалювальний період, і люди самі вирішують, коли це робити. До тих пір, поки платили за квадратний метр, не було стимулу економити. Навіть вікна відкривали. А тепер платять менше, і це змушує заощаджувати. Жителі тих будинків, де провели отеплювальні роботи, є добрим прикладом для інших. Понад 17 мільйонів гривень ціна нової екокотельні, але власних коштів громада витратила лише 20%, решту надали з фондів Євросоюзу. Ця доплата можлива лише в тому випадку, коли ми використовуємо нетрадиційні методи опалення. Бо якби йшлося про модернізацію котельні на вугіллі, Євросоюз не дав би грошей. Окрім того, ми би доплачували за забруднення довкілля. Важливо й те, що гроші, які люди тепер платять за опалення, ніхто не забирає. Гроші залишаються в гміні, циркулюють в межах 10 кілометрів, бо сировина місцева, тобто у Євросоюзі нам дають не рибу, а вудку.
Досвід поляків свідчить, що енергія, вироблена з біомаси та інших відновлювальних джерел, має великий потенціал. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві затримали серійних офісних крадіїв. Двоє чоловіків вночі проникли до приватного офісу по вулиці Адміральській. Зламали замок вхідних дверей та віконні грати. Злодії намагались винести з приміщення комп'ютерну техніку та 10 тисяч гривень. Проте на виході на них вже чекали правоохоронці. Ймовірними злодіями виявилось двоє жителів Миколаєва – 34 та 57 років. Раніше вони вже мали судимість. На рахунку близько 10 аналогічних епізодів. Чоловіків цікавили мобільні телефони, планшети, ноутбуки, годинники та інша техніка. Оперативники управління карного розшуку та центрального відділу поліції провели низку заходів із викриття зловмисників та збору доказової бази протиправної діяльності. Затримано групу осіб, які займалися викраденням майна з офісних приміщень центрального району міста Миколаєва. Наразі вказані особи затримані порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Затриманим повідомлено про підозру вчинення злочинів. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі встановлюється причетність зловмисників до скоєння інших кримінальних правопорушень. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Пішов в життя миколаївський художник Олексій Макитан. Маркитан. Нещодавно у митця лікарі діагностували важке онкологічне захворювання. Друзі почали збирати кошти на лікування, організували благодійну виставку, але хвороба почала прогресувати. Олексій Маркитан народився в 1959 році у Миколаєві. Закінчив Одеський державний педагогічний інститут імені Ушинського, факультет художньої графіки в 1982 році. Член Національного союзу художників України, живописець. Роботи знаходяться у національних художніх музеях міста Києва, Одеси, Миколаєва, Львова та у приватних колекціях багатьох країн світу. Жив і працював Олександр Маркитан у Миколаєві. Представники болгарського товариства нагородили миколаївських телевізійників за активну співпрацю та створення спільного документального фільму. Що це за кінострічка та як виникла ідея – дивіться далі. Ідея створення фільму «Південнослов'янський пансіон за спогадами Тодора Мінкова» виникла у авторів випадково. Заступник голови болгарського товариства Володимир Гамза розповідає, спочатку зробили передачі на 26 хвилин, проте матеріалу назбирали та відзняли як на дві, тож вирішили створити документальний фільм. Потім прийшла думка, чому б їх не об'єднати в один достатньо повноцінний документальний фільм. Зробили і це. А потім виникла ще одна думка. Давайте відійдемо від традиційного стилю передачі або жанру передачі і вставимо на зразок професійних фільмів ігрові моменти. Ми залучили театр, так, доповнили наші зйомки, наш сюжет ігровими моментами. Тож за вагомий внесок та підтримку ідеї болгарське товариство відзначило миколаївських телевізійників медаллю Тодора Мінкова. У будь-якому випадку те, що наша співпраця таким чином розвернулася до справжнього фільму, це, звичайно, і ваша заслуга, адже ми завжди готові допомагати, висвітлювати, як ви кажете, якось підтримувати інформаційно будь-які національні заходи. І чим більш активне культурне життя, національне життя кожного із наших національних громад, тим це цікавіше для телебачення, звичайно, і для наших глядачів. Вже 2 липня у неділю на телеканалі «Миколаїв» о 19-й годині жителі міста і області зможуть побачити документальний фільм повністю. Покажуть стрічку незабаром на батьківщині Тодора Мінкова у Болгарії. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Миколаївська Вітовського району відбулася непересічна подія. Гості до селян з концертною програмою завітав колектив обласної філармонії. Захід відбувся за ініціативи сектору культури Вітовського району. Концерт подібного масштабу в районі відбувається не вперше. Це вже 8 село Вітовщини, яке зі святковою програмою відвідали музиканти і заслужені артисти філармонії. На це свято запрошувалися всі представники сіл, які знаходяться недалеко від села Миколаївське. І приємно, що наймасштабнішою є делегація із села Українковка Галицинівської об'єднаної територіальної громади. Вони приїхали подивитися на своїх колег, перейняти досвід професійних артистів Миколаївської обласної філармонії.
Жизнь села – это труд и это отдых, культурный отдых. И чтобы повысить уровень культурного отдыха, мы всеми силами стараемся разнообразить его и привнести что-то новое, профессиональное и то, что дарит людям радость. Для селян це унікальна можливість побувати на концерті обласного рівня. До свята жителі Миколаївського готувалися трохи менше тижня. Заказали атракціони для молоді, відбудували спортивні майданчики з усиллям тієї ж самої молоді. Люди оперативні у нас, що тут можна сказати? Всі активні, молоді, живі, жваві, всім. Дуже приємно, що таке відбувається свято у нас на нашій території. Ми дуже вдячні, що до нас в сільський клуб завітав професійний такий колектив. В нашому клубі також знаходяться колективи, які, ми думаємо, візьмемо від них знання, будемо старатись працювати краще. Артисти і музиканти філармонії підготували для глядачів естрадні, а також народні пісні, які добре відомі глядачам, тож співав мало не весь зал. То есть все солисты, которые сегодня приехали, покажут себя в разных амплуа. Они будут и петь в сопровождении ансамбля «Узоры», акустические будут произведения и песни. И потом будет эстрадный блок, который уже непосредственно для молодежи поднимет настроение. Ми дуже артисти, дуже раді сьогодні бути у гостях. Село Миколаївське Витовського району, привітати всіх жителів села з Днем молоді, побажати, щоб завжди були молодими у душі. І ми дуже раді подарувати найкращі твори, гарний настрій. Замість запланованих півтори години концерт тривав майже дві. На завершення заходу сільський голова Миколаївського з нагоди Дня молоді за активну громадську позицію вручив подяки жителям села, а також військовослужбовцям, які проходили службу в зоні АТО. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.